Ні, ніхто не хвилюється ні за що, але це міри безпеки, звичайні міри безпеки, тому що є випадки, коли наші колеги в деяких областях, які піддалися уже обстрілам і ударам, вже десь попали авіаційні снаряди. Так як телебачення десь може засканувати наш об'єкт, можуть нам бути вилізти погані наслідки. А тривожності, як сказав, як ви запитали, тривожності жодної немає. Є тільки бажання. Є тільки бажання приступити. Ми працюємо 24/7. Ми кожну хвилину чекаємо команду, коли ми це. Нам, дякуючи нашому розположенню, нашої області, ми встигли підготуватися, ми встигаємо злагоджуватися. На даний момент ми тренуємося. Кожен день у нас іде тактичне заняття, стрільба. Це те, що нам дає велику фору, на відміну від таких областей, як Суми і ці Харків, які противник і ворог увійшли на територію раніше.